В Україні фактично легалізували корупцію, незаконне збагачення, зловживання владою та приховування статків. Усе це стало можливим після рішення Конституційного суду України. 27 жовтня на закритому засіданні судді проголосували за скасування низки положень антикорупційного законодавства. Йдеться і про скасування електронного декларування, і відповідальність за незаконне збагачення, і недостовірне декларування. Таким чином під загрозою опинилась діяльність усіх українських антикорупційних органів, кажуть експерти. Це фактично параліч їхньої роботи. Тобто залишається лише оболонка, але предметної можливості здійснювати конкретні антикорупційні заходи, на які є суттєвий запит всередині України і які є частиною міжнародних зобов'язань України в контексті угоди про асоціацію, немає. Тобто лишається, суто естетичне задоволення милуватися наявністю НАБУ, НАЗК, антикорупційного суду, але вони реально працювати не будуть. Перші тривожні дзвіночки можна було почути ще кілька місяців тому. З захоплення антикорупційної прокуратури і звільнення першого антикорупційного прокурора Холодницького, зараз це стосується звільнення Артема Ситника з посади і тим, що його хочуть замінити на більш лояльну, більш керовану фігуру. Небезпека якраз таки криється не в тому, що антикорупційні органи будуть знищені, ні. В тому, що вони просто будуть захоплені і там будуть поставлені друзі президента. І тоді вони перетворяться на звичайну систему пилососа і знищення опозиції, і знищення політичних опонентів, тоді як друзі будуть залишатися завжди непокараними. Своє рішення судді Конституційного суду пояснюють бажанням захистити суддів від тиску на них з боку органів виконавчої влади. Як повідомив суддя-доповідач КСУ Ігор Сліденко одному з видань, перевіряти суддів повинні мати право лише органи судової гілки влади. Попри це, четверо суддів Конституційного суду не погодилися з рішенням колег і не підтримали вбивство електронного декларування усіх посадовців. Власне, нині в НАБУ опрацьовували аж 110 кримінальних проваджень за фактом недостовірних відомостей в електронних деклараціях топ-чиновників. Тепер же, після рішення Конституційного суду, усі ці справи мають закрити. Тобто усі посадовці, яких викрили на зловживанні чи незаконному збагаченні, уникнуть відповідальності і вийдуть сухими з води. Є повний консенсус сьогодні серед політичного оточення президента Зеленського стосовно того, що антикорупційну реформу треба повністю згорнути, а її результати знищити. Рішення Конституційного суду нас навіть повертає не в ситуацію до 2015 року, коли було створено антикорупційне законодавство, а в ситуацію до 91 року, коли взагалі ніякого антикорупційного законодавства в принципі не було. Електронне декларування, тобто підзвітність влади перед людьми, називали одним з найважливіших здобутків Революції Гідності. Нині ж доступ до раніше відкритого електронного реєстру декларацій припинено. Простіше кажучи, відтепер ніхто з нас не зможе нічого дізнатися про статки усіх українських чиновників. Треба розуміти, що декларування доходів, воно і, власне, інші антикорупційні дії, вони заважають багатьом людям. Насамперед тим, хто перебуває на державній службі, але при тому має статки, походження яких складно пояснити. Якщо у голови Конституційного суду є шматок землі в Криму, куплений за російськими законами, то це виглядає, для мене якомога, щонайменше дивно. Тим не менше, напередодні президент Зеленський скликав на термінове засідання Раду національної безпеки і оборони. І, як повідомляє Офіс президента, запевнив, що система електронного декларування в Україні буде працювати. Я приблизно знаю, за яким сценарієм все це піде, як це закінчиться. Зараз буде, президент буде грати таке справжнє ніби натуральне обурення тим, що як же так, ці негідники з Конституційного суду, нам створили такі проблеми, ми будемо з цим боротися. А закінчиться все це банально тим, що нас, коли збереться Верховна Рада, на пленарний тиждень буде переглянути норми кримінального кодексу і просто буде вихолощено значною частиною змісту, тоді буде повернута кримінальну відповідальність за декларування, тому що судді самі вже натякнули, що, давайте перегляньте цю норму, парламент сам написав поганий закон. На рішення Конституційного суду вже відреагували західні країни. Згідно з офіційним листом посла України в ЄС Миколи Точицького, судові рішення в Україні можуть призвести до тимчасового призупинення безвізу. Свою заяву поширили й посли країн Великої Сімки.
Посли країн G7 стривожені зусиллями скасувати антикорупційні реформи, що відбулися після Революції Гідності. Ми підтримуємо український народ, який продовжує боротися за втілення свого прагнення заможної та демократичної України. Надто значного прогресу вже досягнуто. Україна не повинна повертатися у минуле. Експерти кажуть, що такі заяви лише підтверджують – загрози цілком реальні. Більше того, окрім безвізу, під питанням опиняється і фінансова допомога від ЄС в 1,2 мільярди євро, і черговий транш від Міжнародного валютного фонду. Загроза втратити безвіз є реальною, і це достатньо цікаво корелює з заявами тритижневої давнини Володимира Зеленського, який сказав, що безвізу нічого не загрожує. А тепер, от бачите, одне рішення Конституційного суду, і ми всі відчуваємо, що загрожує. А не Конституційним судом єдиним. Пішов у наступ на антикорупційні органи і скандальний окружний адміністративний суд міста Києва, який ухвалив рішення про відсторонення директора Національного антикорупційного бюро України Артема Ситника від посади. Реакцію на таке рішення бюро опублікувало на своєму офіційному сайті. Рішення окружного адміністративного суду Києва щодо діяльності Національного бюро та директора НАБУ є заангажованим і абсурдним у правовому сенсі. Його справжня мета – заблокувати роботу інституції, яка викрила суддів ОАСК на масштабних зловживаннях та спробі захоплення влади. Власне, як заявляють в НАБУ, в ході розслідування з'ясувалось, що голова окружного адмінсуду Києва, суддя Павло Вовк, очолював злочинну організацію, до складу якої входило щонайменше 12 осіб, а їх метою було, цитую, захоплення державної влади шляхом встановлення контролю над Вищою кваліфікаційною комісією суддів України, Вищою радою правосуддя і створення штучних перешкод у їхній роботі. То невже рішення окружного суду проти Ситника – звичайна помста? Скільки все ця система судова, вона значною мірою залишилась нереформованою і кумівською, часто ти не знаєш, це може бути банальною помстою за якийсь вчинок, який ти навіть не здогадуєшся. Умовно кажучи, там якогось кума, там когось притягли до відповідальності, а окружний суд от вирішив в такий спосіб відплатити. Цілком можливо. Антикорупційні органи в Україні мають бути незалежними. Це одне з досягнень Революції Гідності. І Європейський Союз також чітко дає розуміти, що якщо Україна дасть задню у цьому питанні, то на допомогу і підтримку нашій ще нестабільній країні розраховувати не варто.